А поки США працюють над своїми санкціями, Євросоюз вже оголосив про новий пакет заходів проти Росії. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та головний дипломат ЄС Жозеп Борель пояснили, санкції стосуватимуться експортно-імпортних обмежень і є відповіддю на нову ескалацію війни в Україні. Зокрема, на проведення незаконних псевдореферендумів та на погрози Путіна використати ядерну зброю. With the illegal referenda organized by Russia, the Kremlin is following the same playbook that... Із незаконними референдумами, організованими Росією, Кремль діє за тією ж схемою, яку ми бачили в Грузії в 2008 році та в Криму в 2014 році. Як сказав пані президент, ми засуджуємо це найрішучішим чином. І я впевнений, що говорю від імені всіх країн ЄС, що жодна з них не визнає ці сфальсифіковані результати. Ми закликаємо міжнародну спільноту зробити те саме, тому що ці референдуми – це цілковите порушення міжнародного права та принципів статуту ООН. Because this referendum is a pure violation of international law and the principles of the United Nations Charter. The aim is here to deprive the Kremlin's military... Мета – позбавити військовий комплекс Кремля ключових технологій. Це включає додаткові авіаційні технології чи компоненти електроніки, а також певну хімічну продукцію. Ці нові заборони на експорт з ЄС до Росії додатково послаблять економічну базу Росії та послаблять її можливість до модернізації.